У суботу, 22 липня, у Сумах відбувся чемпіонат міста з важкої атлетики. 20 спортсменів в цій залі вели боротьбу один з одним та з вагою штанги. Олександр Бондаренко змагатиметься у ваговій категорії до 89 кілограмів. Говорить, у важку атлетику прийшов випадково. В цьому класі хотів піти до зали, але тренер з важкої атлетики пішов до школи раніше, ніж я пішов до зали, тому вирішив трошки позайматися, спробувати. Сподобалося і продовжив займатися. Олександр говорить, у залі піднімав норматив майстра спорту України. На змаганнях поки підняти цю вагу не зміг. Зараз він працює над цим. Майстер спорту, а там подивимось, як піде. Там знадобиться дуже сильно працювати, а я дуже ленивий, тому подивимось. А от Оксана Паладич у свої 19 вже виконала норматив майстра спорту України. Змагання – це повсюди вони змагання, і ти всюди однаково хвилюєшся там. Якось в тебе якийсь мандраж, ти обдумуєш свої підходи, програми. Свій особистий рекорд показати, поборотися з собою, там, зі своїми емоціями. Вадим Васильченко, головний суддя змагань, говорить, участь у чемпіонаті беруть 20 спортсменів, чоловіків та жінок віком від 11 до 34 років, які у підсумку розіграють 8 комплектів медалей у своїх категоріях. У нас буде сьогодні виступати дві дівчини, майстри спорту України. Серед чоловіків, на жаль, ще немає такого звання. Ну, рівень десь вже майстра спорту один спортсмен показував, але ще не виконав. Олександр Бондаренко у своїй вазі у підсумку підняв 125 кілограмів у ривку, 145 у поштовху із сумою у 270 кілограмів, показав норматив майстра спорту України і посів перше місце. Перший у вазі до 71 кілограмів з вагою у 150 кілограмів у сумі стала і Оксана Паладич. Крім того, перші місця у своїх вагових категоріях посіли Остап Васильченко, Дмитро Санкін, Дмитро Замуленко, Денис Жигер, Вікторія Лисиціна та Галина Олексінко. Олександр Качанов, Євген Абрасимов, Суспільне новини Суми.